77 тисяч метрів квадратних житла введено в експлуатацію у Чернігові торік. Та як зробити, аби ще більше мешканців міста заселялися у нові квартири, при цьому купували їх за доступними цінами, радились за круглим столом мер міста із забудовниками. Зі свого боку Владислава Трошенко пообіцяв всіляку підтримку будівельному бізнесу, проте на рівних для всіх умовах. Я вам гарантую на 100% те, що ні корупційної складової не буде за мою каденцію, ніякої не буде. Можливо, ми деякі речі, але в відкритому форматі, будемо обговорювати колись, скажімо, ті, про які, можливо, ми знайдемо єдину точку зору, однаково для всіх, на питання утримання деяких там речей чи так далі. Але, знову-таки, це без корупційної складової, і це в разі консенсусу, якщо всі погодяться. Якщо ні, значить не знайдемо. Але конвертів якихось умов, домовленостей, якихось там спеціальних умов для когось, цього не буде. Пожалілися на свої проблеми меру і забудовники. Головне, майже всі вони не можуть знайти спільної мови з енергетиками. Такої вакханалії, яка є зараз в енергетиці, я зустрівся вперше в своєму житті. Якщо раніше ми могли ще до 2010 року, можна було спорити з НКРЕ, можна було поїхати в НКРЕ, знайти якийсь захист у них, або доказати у правоті. Зараз не докажеш нічого. Та якщо з державними монополістами воювати сил забракне, то в інших питаннях очільник міста пообіцяв розібратися. А ще одним каменем спотикання для забудовників у Чернігові стало присвоєння адреси новобудові. Є довідка там БТІ, є довідка архітектури, є адреса. Дайте адресу і далі пішов. Будинок введений в експлуатацію, всі формальності виконані. Ми сьогодні отримуємо адресу вже четвертий місяць. Тобто, або якась розумітельна відповідь повинна бути надана, сказати, що да, не присвоюється, тому що є дві таких адреси, або ще якась. Казалось би, так настільки просте питання. Торкнулися у розмові за круглим столом і теми скандальних будмайданчиків. Керівники підприємств скаржаться, що жодне будівництво не обходиться без суперечок, навіть війн із громадськими активістами. Причому, кажуть, готові йти на поступки, але їх не чують. Не слышать нічого, не видить нічого. Предлагаєш нормально, казалось би, за собственні гроші, готовий цей парк обладнати. Так испугались, нет, нам не надо этого. И получили удовольствие и ушли. Та більшість проблем можна було б уникнути, якщо б в Чернігові працювала містобудівна рада, впевнені забудовники. Тому за круглим столом вирішили її реанімувати та якісно змінити її склад.